За опалення у січні харків'янам доведеться заплатити на третину більше. Причина – перший місяць зими виявився холоднішим, ніж зазвичай. Через що харківські теплові мережі зробили перерахунок. Ці харків'яни, які вже отримали квитанцію за тепло за січень, переполохані не на жарт. Чималі суми у платіжках збільшились ще більше. Як пояснили у харківських теплових мережах, перерахунок за січень зроблений у зв'язку з морозами. Отже, за один квадратний метр опалювальну площу харків'янам, у яких не встановлені лічильники, доведеться заплатити не 16 гривень 42 копійки за один квадратний метр, а 21 гривню 61 копійку. У ХТМ зазначили, середня температура січня складала мінус 7 градусів. При середній розрахунковій температурі, яка врахована у діючих тарифах на опалення, мінус 1 градус. А постанова Кабінету міністрів України номер 1037 від 30.10.2015 року про запровадження перерахунку вартості послуги з централізованого опалення залежно від температури зовнішнього повітря передбачає як зменшення суми за діючі тарифами, так і її збільшення, залежно від фактичної середньомісячної температури. Тобто, чим тепліше місяць, тим менша плата за послугу у розрахунковому місяці і навпаки. Росіянин намагався перевезти українських дівчат на територію Росії для сексуального рабства. За даними Головного управління Нацполіції в Харківській області, 9 лютого на території міжнародного автомобільного пункту пропуску Гоптівка співробітники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з прикордонниками зупинили 20-річного жителя Російської Федерації. Чоловік намагався вивезти 5 жінок віком від 20 до 28 років в Білгород, щоб там вони надавали сексуальні послуги. Всі дівчата скаржилися на важке матеріальне становище. Був виявлений та затриманий громадянин Російської Федерації, який намагався переправити з метою подальшої сексуальної експлуатації до міста Белгород Російської Федерації 5 дівчат громадянок України. На даний час громадянин Російської Федерації затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років. Зараз співробітники поліції проводять заходи щодо встановлення спільників підозрюваного. Опозиційний блок буде домагатися відновлення державної підтримки фермерів шляхом ухвалення змін до податкового кодексу, заявив глава фракції «Опозиційний блок» в Верховній Раді Юрій Бойко. За його словами, політика правлячої більшості привела до знищення сільського господарства і реального сектора економіки. 100 тисяч фермерів, які сьогодні працюють на землі, вони практично сьогодні залишились без державної підтримки. Немає підтримки в кредитах, є багато бюрократичних перепонів, немає підтримки державного животноводства. Тому за минулий рік в країні було вирізано 700 тисяч корів. Зменшилось поголов'я корів на 700 тисяч. Зміни до податкового кодексу, за які проголосувала Верховна Рада, які стали ще одним податковим тягарем для фермерів, переконаний Юрій Бойко. Той закон, зміни до податкового кодексу, які практично додали додаткове навантаження податкове на фермерів, це взагалі для них катастрофа. І ми були праві, що внесли зміни до податкового кодексу про продовження мораторію на спеціальний режим оподаткування для фермерів на 2 роки. За 2 роки відбудувати державну підтримку для таких людей, які працюють на землі, а не для великих холдингів і зернотрейдерів, які за рахунок цього змін до податкового кодексу отримали додатковий прибуток. Держава повинна забезпечити підтримку фермерів, бо саме вони є соціально відповідальними за життя села. Холдинги, які працюють на землі, вони прийшли в село, зробили свою справу і пішли. А фермер працює тут, і він є соціально відповідальний за ту громаду, в якій він зараз живе. Якраз йому потрібна державна політика, яка би дала можливість йому торгувати і виживати в цих умовах. Попри те, що внесення змін до податкового кодексу зараз блокується, опозиційний блок, за словами Юрія Бойко, добиватиметься ухвалення таких змін Верховною Радою, оскільки це дасть фермерам можливість нормально працювати, а не отримувати зернотрейдерам надприбутки.